Дати мені в цьому оперативна інформація. На зв'язку Олександр Штупун, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Пане Олександре, вітаю. Слава Україні. Героям слава. Пане Олександре, почнімо з Авдіївки. Для початку, як погодні умови і це похолодання вплинуло на інтенсивність бойових зіткнень? Особливо не вплинуло. Тобто наразі окупанти активізували як застосування авіації, так і різко збільшили кількість штурмових дій. Десь відсотків на 25-30. Ворог скидає каби Су-35 і сьогодні намагався іти вперед декілька механізованих колон, зброньованої техніку кинув вперед, але десь півтора десятка, але втратив майже 80% техніки, наші хлопці їх знищили. Залишки цих колон ретирувалися, наразі тривають бої, загарбники не полишають спроб оточити Авдіївку. Безуспішно штурмували східніше Новобахмутівки в районах Авдіївки, Сєвєрного і Первомайського. За минулу добу відбито 13 атак. Якщо говорити про зміну якоїсь тактики в зв'язку з погодою, то листя впало, деякий сніг, окупантам нема де ховатися, наші хлопці бачать їх, ворог атакує невеликими піхотними групами, і окупанти доходять до того, що намагаються хитрувати, як вони думають, вдають із себе мертвих або накриваються трупами російських штурмовиків, ліквідованих раніше. Олександре, ви напередодні казали, що окупанти активізувалися довкола Мар'їнки і Новомихайлівки. З чим пов'язуєте цю активізацію? Був невеличкий спад, скажімо, але наразі ворог знову збільшив активність, тобто, але там техніки майже не застосовує, іде такими групами до 7-10 чоловік, тобто, щоб наша артилерія не могла їх нищити, скажімо, великими групами. Тому застосовує таку тактику. Ви також згадували, нещодавно я пригадую, що серед росіян росте кількість дезертирів, що їм не подобається оця тактика, запроваджена російськими командирами, ти мусиш або взяти позицію, або загинути. Можете детальніше розказати, як це виглядає, оце їхнє здавання в полон? Чи вони самі йдуть, чи вони просто потрапляють в такі обставини, коли їм не залишається іншого виходу, як здатися? Зазвичай так, іншого виходу не залишалося, тому що там їх все одно женуть вперед, тобто вихід у них є, особливо у підрозділів «Шторм», «Шторм Z та «Шторм V», які, скажімо, з кримінальних злочинців та якимось чином військовослужбовців, які проштрафилися десь, на думку їх командування. І в них виходу з поля бою як або мертвими, або дуже важко пораненими немає. Тому воліють і здаються в полон. Справа в тому, що, люди чи особи, чи підрозділи, які виконують у них функції так званих загороджувальних загонів, також, навіть стріляють в спину або лякають, що там 4 або 5 рядів протипіхотних мін, і ви там не пройдете, тому в полон здаватися, лякають. Але минулої доби 7 окупантів здалося в полон. Раніше повідомляли про те, що функцію цих загороджувальних загонів у росіян виконують найчастіше кадирівці. А зараз хто на себе це перебрав? Чи так кадирівці і залишилися у цій ролі? Я не можу підтвердити якусь національну приналежність або цих осіб. Я думаю, мабуть, командування вибирає якихось найбільш чи злих, чи не знаю, чи найбільших садистів. В принципі, це мало чим відрізняється тоді від інших росіян, які воюють. Добре, пане Олександре,
Запорізький напрямок. Що там відбувається, яка там інтенсивність, за вашими даними? Скажімо, там продовжується ведення наступальної операції. Не можу говорити про якісь, скажімо, конкретні дії та подробиці, але наші воїни продовжують знищувати як логістику ворога, тилову, так і виснажувати ворога по всій лінії бойового зіткнення. Ворог також невеликими групами, скажімо, намагається відбити періодично, тобто це не така навала, як на Мар'їнському або Авдіївському напрямку, але регулярно, скажімо, раз на добу, там два рази на добу намагається десь промацати нашу оборону. Ясно. Дякую, що поділилися інформацією, пане Олександре. Олександр Штупун, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, був з нами в ефірі.